смішне, щемке, дійсно дуже хороше кіно. По головній ролі Володимир Кравчук, військовослужбовець, захисник України, за що, по-перше, я окремо хочу подякувати. І Володимир просто ідеальний Андрюха з Хмельницького. Типа того. Настільки влучно, що ти в якийсь момент навіть не помічаєш, що в кадрі 99,9% часу одна людина. І це одночасно і твій тато, і твій чоловік, і твій однокласник-двічник, і перше кохання на мопеді. Простий, дотепний і в цей же момент дуже глибокий персонаж з файнезнішим музичним смаком, за що окремо дякую, тому що Андрюха взяв з собою у космос платівки, і протягом фільму ми з вами слухаємо ось цю всю красу. Одне дівча закохані.